Ну, все тепер доводиться нам виконати правду. Написано хлібуся, ми жити людину кожним словом, чи плати не кожним. Що написано, що Господи Бога свого. Відеться нам, бо ж написано, Господи Бога свого, підняйся, що воно моєму покаться. Тобто старство небесне за мною зробило словцем людей. Ну, і до промислі, царство небесне, але смущені, не відлишені, божені лагі, не розпадкують, вони божені голоді, парень правду, люди самодовольні, божені не стають, помилені не будуть, чим серця, вони не бачите, бо божені миротворці, не нам, божими станом, божені можемо за правду, божені царство небесне. Не ви, над вас будуть, підбудно вас на волю, всяк слово перед мене. Вийте веселіться народа Божа, виконаним сам, знала прощика і перед вами. Ми сіль землі, коли сіль зустріє, пішли не судити, і не питайся нашу війна, що причем вір була висипана проти людьми. Весь світ Росії, коли мав світло, судно, коли не горить. Не палістиканіше, щоб ставити судно, а освічних світом на всі Мадонни. Тут не ваше світло судно перед ними, що не бачите ваші добрі додатки, все дали, вся ваша одним. І воно мені бояри, 20 кучу кроків пішов, на ночі пішов, але викинути, брати пішов, на конем заб'яне менеться, ні я того знаю, не що поговорили на менеться, що не це все. Прошу до небесних заповідей, вієте вам щит, але наше царство небесне, хто виконає там щит, стане велике царство небесне, пожили вам, я пані з вашими вищих правильних книжників, весей, коли не вірите в царство небесне. Ти лише коли сторони наказано, буває, заб'є піде від суду, я вам кажу, кожного гнів сам дасть піде, вже суду. Раз ворока піде Верховного суду, скоро до них піде, і нині. Это совершенно частенько, да, раз он. Ну, когда еще брат еще с нами, то лучше 2 раза по житинкам. Или примерно с вашим братом своим, тоді хватать по носу удари. Борис своїм запевнив, швидко познав дорозі 4, щоб я запевнив суді не віддав. Все ж прислужнику до мене придав. Щоб тебе в'язниці не кинули. А я раді кажу тобі, не води звідти покидні Росії, останнього шеліга. Що сказано? Не перелюб. А я вам кажу, чи кожна подивиться на нього справедливість, бажав, що не знає перелюб серце своєму. Коли право, яке спокушає тебе, вибори кинеться, краще ти загинув для свій членів, ніж на сиділ, твоє блокидне. Правильно, яке спокушає тебе, візьми і кинь в себе, краще ти загинув один свій членів, ніж на сиділ, твоє блокидне. Також сказано, хто дружину свою відпускає, не катайся не став згодову. А я вам кажу, чи кожна пускає дружину свою, крім мене спустить. Ви думаєте, до перелюбу, хто спущено береться, чи не перелюб. Що лише було сторони наказане. І конець не подивив оком для своїх перед Господом. Там кожен напустився з усім, а не на престол Божий, ні землею, ні Хіоце, ані Росолимом, ні Царя Великого, і вони головою своєю. Вона навіть подняїла синки, ти не можеш починити білий, чорний, ваш слово буде так, ні, ще більше на це те лукаво. Що сказано, око за око, за зуба, я кожен не прикрив зломом, ударити вправо, щоб це стане другу. Ось що з вас себе сочом, де прощаємо, посилити від положення на молю, за молоді. Просто питає, Боже, зачитали від вас світнього. Що ж сказано, без оближення на ворога, я вам кажу, любіть вороги свої, посередите, хто спокійнає, говорить, перейдете тим, народ вас, моліться, хто вас переслідує. Що бути синами ця важко, що в небі, що наказує скось сонцю, своїм називним добрим, лише послання правильних, неправильних. Коли ви любите, хто вас любить, яку нагороду ви маєте, хто маєте саме такі роблять. Ви вітаєте, такі підписуєте, що ж особливо робите, чи правильно, чи не так, дуже будьте сконали, сконали, десь ваш небесний. Тридцять стріляться в милості, прийдемо, що бачили вас. Як ні, то не матимете нагороди від лиця Божого, що в небі. Перепрошую, що милості, не соромите себе, що не рекцінував та вулиця, щоб їх бачили люди. Я правді кажу, вам не мають вже нагороду свою. І коли через милостину, ну, тобі ліва рука твоя роді кроється твоя, що ти є на милостині, а ти що ти є на приятно. Як молодості, не будьте, які лицемірні, люблять вставати молитися, встановлювати, не все, що бачите, люди не правді кажу, вам не мають вже нагороду свою, а коли молишся, високо, вів, що бачили свої двері, помилися, це всім, що в тайні, те, що бачите, я мені стріляли. Молодці, шукаються сайти, вони вичверстили свою вимогу, все ваше добавляється, і не знаю, ти ваш небесний, що потребуєте, що вмієш ваше питання, ваше місце, так. Хоч наше, ваш небеса. Хай собі сім'я, твоє небесне царство, не буде моля, твоє на небі. І прочитай нам сьогодні, після нагодачному общому давати нашим годину спробування 18 лукаву для царства і сила славу, яке амінь. Молюння про заправлюх їхнього, просимо вам, що небесне Отець, коли ви не будете рівним піщати, Отець ваш небесний, нині не просимо вам рогів ваших. Як просто не сумнів, що суміру, вони візьмуть обличчя, собі, що бачили люди, що просто вони були. Так, браві, кажу вам, вже на свою руку.
коли посиш, намасти свою голову це своє миючою посунув людям, це все в чому тайні. А те, що бачите, я не явно. І складає скарбі собі на добрі. Донищить мілітари жади, злодій когось окрадає. Може спускати в небі. На мені лежать, на ніщо дозволять на копси, не крадуть, не скарбі на досасть своє. Око. То сьогодні не тіло, що буде здорове. Тіло треба буде свіжне, коли кого легке було. Посиділо тебе темне, так коли світло, що буде темне, теж було темне. Ніхто нам служити не може. Або одного зненавидження робити. Або триматися одного знехти. Не можете Богу служити на мовні. Все може не живіться під час, ви кажете, що ми будемо їсти, що ми будемо пити, не хотілося, що ми зв'язуємося. Ти ж найбільше від життя від води. Тіло погляньте так небесно. Що не сійте ждуть, не втратять луні, так вода ваш небесний отець і годує, що ви набагато верніше за них. Кожен з вас, коли журиться, зможе додати зросту неподалік цього дорогу. І поє, що ви хочете. Я запровію лекцію, ставить на ним. Лишить не дадуть, не що сам Соломон на всій ставі своїми в'язно так, і вони з них. Той походу у траву, що це не сіє. А до трубечку треба запоктати, знає, світишка, що я не знаю свого віру. Чесно, кожен не життя. Це про життя слухають, що ми будемо їсти, що ми будемо робити, не почули своє, що ми вдягнемо. Ось цього то погано шукають, бо знаєте, аж написано, що цього ви потребуєте. Шукайте теж, найперше царство Боже правди його. Що це вам додасться. Отож, не боїться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується, просто можна відносити свого клопоту. На суді, щоб вас не судили, яким словом судити будуть, тим же судять вас, коли не любите, не вірите вам. Чого емоції брати хлопці, заску бачиш, коли лише власну емоцію не чуєш. Не скажу за братство, дай я вийму заску з оку, коли колоду власну емоцію. Саміре, вийми перш колоду з власного ока. Подивилося, що мені заску побратство. Не кидайте світу саме, дайте пересвинні, щоб вони не розтоптали книгами своїми, обернувшись, щоб не розшматували вас. Просіть, я буду дано, шукайте, знайдете, слухайте віщі там. Кожен хто одержить, хто шукає на полі, а хто слухає віщі тому. Що серед вас є людина, що просить своїми сирниками, які його просить на він, або коли рибуть, просити на пресі Магадану. Що коли бувши з лікар, добре дариться дітям давати скільки ж пише пресі, бо ж небесний дай добротим, що в нього. Якщо їх прийшли, що не ловили, то саме ще не любив, в цьому законі пророків. Снивий тут. Просто рота, що подорожче для погибелі, найбагато доходів, усіньких рота сказати дорожче для життя і мав тріщину. Стережіться в перших років, що приходить до вас у дежі вечір, середники живоки, по яким тут також не ходіть. Хіба ж, виноград не передані збирають, а от їх бояків. А тут кожне дерево добре, ось добрий, а дерево зле, ось зле. Не може дерево добре, але не повинні дерево зле добре ходити. Як ж дерево, рокло народить зрубиться, а вогонь кидається, тож вийти, так от не ходіть. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця, що на небі. Багато прийдемо тоді, не скажуть, Господи, Господи, хіба ж не ім'я Твоїм ми пророкували, хіба ж не ім'я Твоїм демонів ми ваняли, хіба ж не ім'я Твоїм чуда велике говорили. І мало що тобі, я ніколи не знав вас, і відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня. Той чоловік, що слухає цих мислів та виконує їх, потім що таке розумно. Хтось яким слила на камені. Ну, лисички, волі зняла сьогодні, сьогодні не впало, на камені були основані. Той чоловік, що слухає цих мислів, але їх не виконує, потім чоловіка не бачно, що цей день на піску. Ну, можливо, лисички, волі зняла сьогодні, не впало, велика була таврія на його. Ми вам звіщаємо радість. Мы вам дышаем радість, мы вам дышаем радість, радість, радість у Христі. Мы вам дышаем любов, мы вам дышаем любов, мы вам дышаем любов, любов, любов у Христі. Мы вам дышаем мир, мы вам дышаем. Мы вам дышаем мир, мир у Христі. Мы вам дышаем радість, мы вам дышаем любов, мы вам дышаем радість, любов, мир у Христі. Шалом від Массачусетс.
браття, сестри, матеря і друзі. І хто зрізниця через Слово Боже, піть його кров, дядь тіло. І не віддавайте злом до зло. Ворог твій голодний накормив, справді, пої його. Робиш так, зграєш гаряче вигіляною голову. Не будь переможений злом, зло примагай добром. Бог є любов, о, велике щастя. Бог є любов, любить він і нас. А й кожний радісно співати славить. Його хай славить, Бог є любов. Бог є любов, ви гріху служили. Бог є любов, він вам радість дав. А й кожний радісно співати славить. Його хай славить, Бог є любов. Ісус Христос мер за мене, мій відкупитель, через нього покотись дав спасіння мені. А й кожний радісно співати славить. Його хай славить, Бог є любов. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає, коли Бог любить діточок, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Діток маленьких любить Бог, він любить і мене. Господь пташкам і діточкам він їжу подає, коли він любить діточок і пташечок, пташечок, діточок, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Діток маленьких, пташечок маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить лілії в полях, де річенька тече. Коли він любить лілії, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Лілії маленьких любить Бог, де річенька тече в полях, він любить і мене. Щиро тобі дякую, Господь, збавитель мій, за духа, що з ознакою ти дав душі моїй. Я дякую за те, що спас мене. Життя не без кінця, прогнавши духа зла, святий мене сповнив і в серці поселив, що вільною всякчас в житті руководив. Не давайте слово. Хто не турбується за своїх ближніх, уже невірно. Алілуя, алілуя, амінь, амінь. Ну, за домашніх, за домашніх, теж. Шалом.